Це важко повірити, але це кадри ось цієї вулиці у вівторок, 16 червня. Внаслідок короткочасної зливи місцевий потічок вийшов з берегів і залив половину населеного пункту. Люди оговтуються до сьогодні. Будинок пані Олени постраждав чи не найбільше. Води в оселю натекло до пояса. Каже, що заледве звідти вибралася. Кажу, метрику, бо я утоплюся. Прийшов, каже, мамо, я не один, вам прийти. А де ви? Кажу, на хліві. Там. Так, ви самі, Ніка, сусідка зо мною. На сусідському обісті ситуація схожа. Хоча трохи краще через те, що фундамент на будинку високий, а тому саму оселю вода не затопила. Проте підвальні приміщення та прибудови залило. Все потопило, і свині, і до корів зайшло. Можете, і до... сам подивити. Знімати гет, кругом хати у нас обійшло. Підвальне приміщення, тільки що ми високо, у нас фундаменти, і у нас не пішло до хати. А так ми постійно все топимо. Постійно. І це вже так 20 років. 10 років тому назад, коли було теж таке наводнення, теж приходила комісія, теж якісь були гроші виділені, але нічого не зробили. Протоку води, на думку пані Олени, заважає самовільно звужене сусідами русло річки. Сільська рада каже, що вони не дають дозвіл розширити русло річки. Ну, все, все зняти. На подвір'ї пані Любові все ще лежить городина. Картопля, кукурудза, мало не половина врожаю загинула. Жінка каже, що періодично вода піднімається, але цього разу насувалася з усіх боків. Кожні 3-4 роки, але такої ні разу не було. Така от природа. Але більшість люди самі винуваті. Не треба мусор, самі бачені. Винна не лише стихія, переконані місцеві. В річку чимало людей скидають сміття, що закупорює русла та заважає проходженню води. Причини вода, причини багато люди. Багато біля себе звужують, землі звужують, потічки звужують, канави засипають. Звичайно, стихія стихією, але багато люди теж прикладають своїх рук. Ми всі, якось не розуміючи, то всі роблять і сміттям, і з усім. Проте невідомо, і куди дівати відходи. Нещодавно звідси його заборонили вивозити на Солотвинське сміттєзвалище, а нове централізоване вивезення поки що не налагоджене. Наразі ж перед сільською радою, окрім вирішення цього питання, стоїть ліквідація наслідків стихії, а вона нанесла чималих збитків.